Наш ефір триває. Спасибі, що ви з нами. І ми раді представити нашого гостя. Олександр Палій, блогер, сайт-обозріватель. Доброго дня. Доброго. Отже, пане Олександре, скажіть, будь ласка, ви за ці три дні активно працювали руками і лопатою чи ні? Ну, один раз попрацював, і один раз мені допомогли попрацювати добрі люди. А ви замислювалися, наскільки це ефективно для вашого тіла, наскільки, ну, для чоловіків же ж важливо, там широкі плечі. Ми ще на понеділок звали пане Палія, він сказав, що снігопад, я до вас доїду обов'язково, я думаю, то не тільки доїду. Відкопаюсь і приїду. Так. Просто, знаєте, от дивіться, дивіться, з'явилася цікава інфографіка, називаємо її так. Тобто, які м'язи задіяні, коли ви прибираєте це все в сніг лопатою? Так, от такий кремезний чолов'яга є. Я не знаю, чолов'яга чи ні, вибачте, будь ласка, ну то, ну, добре, я не буду. Костіна, ти на що задивилася в цьому чоловіку? Знаєш, я в свій час в художній школі вчилася аж два тижні. Ти дивишся вище біцепса стегна? Так. Ну, я за анатомічні подробиці. Чи нижче м'язів спини ми широкі? Ми говоримо про широку лопату та прибирання снігу. Давай. Ні, дивіться, насправді мені про подобається в даному випадку один нюанс. 440 кілокалорій спалюється під час прибирання снігу лопатою за годину. Супер. Так? Угу. Тобто виходить, що за ці три дні двірники в Україні стали найздоровішими, найхудішими і найатлетичнішими українцями. Ну, щось у цьому є. Це прирівнюється до двох порцій картоплі фрі. Слухай, ну можна ж не тільки сніг прибирати, можна й картоплю копати. А так накопав собі, ну годину копаєш, це, чекай, а потім... Це весняний ну, спосіб. Люди мають готуватися взимку до літа. Все нормально. Давай запитаємо в нашого гостя. Просто може тоді зробити змагання якісь чи олімпійським видом спорту в Україні? Прибирання снігу. Маха чи лопата? Ну, я думаю, що це не вийде, тому що сніг незабаром розтане. У нас з неділі потепління різке. Так. Тому, в принципі, незабаром будуть лише брудні кубки. Ну, добре, якщо будуть брудні кубки. Бачите, тут біля метро Видобичі скидають сніг, звозять сюди, і буде просто отакий, буде річка, насправді, другий Дніпро. Інше. Да. Тому це ну, така проблема. Але ми вас ну, все ж таки так, покликали не для цього. Але і про це ми теж поговоримо. Ну, хоча в цілому, так, от якщо те, як прибирають сніг, просто дійсно проблема, куди його звозять. І тут, знаєте, цікаво, ми і карту дивилися, як рухаються всі ці комунальний транспорт. Яку ви оцінку поставили в цілому за те, як ми переживаємо, як влада столична переживає ці всі речі? Явно краще, ніж при попередниках. Угу. Тобто ми розвиваємось. Так, да, ви пам'ятаєте, як такий космос був, космос такий, втік у Грузії, до речі, зараз. Був такий. Да, то він казав, що не я його розкидав сніг, не я його і прибирати буду. Слухайте, це його буквально слова. А насправді цікава теж тема, тому що мер... Бувший мер Києва, пан Черновецький, побіг в Грузії, і зараз він балотується у парламент Грузії. Він вже не балотується. Вже? Да. Ну, знаєте, я просто аналогію. Екс-президент Грузії Михаїл Саакашвілі приїхав, був тут теж чиновником. А це наслідки глобалізації. І тепер хоче стати прем'єром. Ну, може, вже не хоче. Ні, це просто, коли авантюристи і люди, яких добре знають у них на батьківщині, вони намагаються почати нове життя там, де їх не знають. Так ми ж це бачили. Ми то бачили, а грузини не бачили космос. Може, ага. Тепер побачили. Слухайте, а що робити? Ну, знаєте, ні, вони б знали це все, якби вони читали сайт «Обозріватель». Просто вони цього не роблять. Добре, ну взагалі то... Я знаю, добре, давайте сніг розтане. Про Саакашвілі, я хочу про Саакашвілі. Ти хочеш про Саакашвілі, ну скільки можна? От, я це хочу спитати, скільки можна, пану Палію, що ми будемо робити? Екстрадувати будемо до пана Черновецького? Всі разом. А хай державні органи роблять. Не звертати уваги. Це всього-навсього у нас, судячи з його заяв, він психічно зараз нестабільна людина, а в будь-якому суспільстві є мінімум 3% психічно нестабільних людей. Мінімум. А насправді значно більше. І психічно хворих є 3%, а психічно необслідуваних є значно більше. Тому це людина, яка
для нас дуже повчальний приклад з одного боку. Це вже історичний приклад. А ми можемо робити висновки, бо ми не робимо, мені таке враження. Ну, це погано, що не робимо. Треба робити висновки. Висновки такі, до чого людей доводить марнославство. Гріх марнославства. Коли у людей зносить дах, вони готові співпрацювати з ворогами своїми, своєї країни, навіть Грузії, аби з ким, аби лише своє марнославство потішити. Ну і звичайно, що кремлівська агентура грає на всіх цих комплексах цієї людини, підсовує йому там копійку, бере його на гачок і так далі, і так далі. Ну це все дуже жалюгідне видовище, але треба перегорнути, тому що психічно нестабільних, ще раз підкреслюю, дуже багато людей в країні, в будь-якій, не тільки в нашій. Угу. І це вже урок минуле, все, забудьте, забудьте. Кудись він, я думаю, що швидше за все він ще сам втече, ніхто його депортувати не буде. Ну, ми не забуваємо і не перемикаємося, будь ласка, про кремлівських агентів ми поговоримо далі. Читайте сайт «Обозріваті» і не перемикайтеся з «Обозріваті».